Дякуємо і вітання. Сьогодні п'ятниця, 24 січня. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. Шукали всім селом і навіть збиралися залучити авіацію. Було відпрацьовано більше 3000 будинків. На Зміївщині втекла з дому дитина. У Харкові погодили підвищення тарифів на холодну воду та каналізацію. Якщо ви пропонуєте, так ви тоді... Тариф не піднімають, тариф коректують. Комунальники провели відкрите обговорення. З яких джерел Харкова воду пити небезпечно? Ми просто не використовуємо її в якості пиття. Фахівці перевірили 11 каптажів. Дві ДТП за участю пішоходів сталися у Харкові. У поліції відзвітували, затримали водія «Інфініті». Напередодні в день він збив 19-річного хлопця, який переходив проїжджу частину на вулиці Академіка Павлова по пішохідному переходу. Стосовно Керманича, іноземного громадянина, відкрито кримінальне провадження. Також у четвер близько 7-ї вечора «Хюндай» наїхав на пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. У тяжкому неконтактному стані потерпілого шпиталізували. Поліція також відкрила провадження. На Харківщині так звані «чорні лісоруби» напиляли дубів на 17 мільйонів гривень. Незаконну діяльність розгорнули на території Кам'янського лісництва. У прес-службі прокуратури підкреслюють, що під сокиру пустили елітну деревину найвищого класу. Напередодні 4 працівникам держпідприємства, 3 майстрам лісу та лісничому представники теруправління ДБР повідомили про підозру у службовій недбалості. Розслідування проводиться з оперативним супроводом СБУ і під процесуальним керівництвом прокуратури. На ремонті дороги Дергачі-П'ятихатки вкрали більше 6,5 мільйонів гривень. Про підозру повідомили 74-річному директорові фірми, що виконувала поточні роботи. За інформацією прокуратури, чоловік вніс до документів недостовірні дані і отримав від обласної служби автодоріг бюджетні гроші за роботи, які фактично не були зроблені. Директору фірми інкримінують службове підроблення та розтрату. За такі злочини передбачене покарання до 12 років тюрми. На Зміївщині правоохоронці знайшли дівчинку, яка вже вдруге тікає з дому. Дитину шукали всім селом цілу ніч. Поліцейські навіть збиралися підключати авіацію. Знайшли школярку вже під ранок. Де ховалася дівчинка та чому її родина привернула увагу соціальних служб – у сюжеті Анни Шевченко. Не знаю, дитинок постійно тікає. У селі Таранівка, що на Зміївщині, поліцейські розшукували дитину всю ніч. 9-річна дівчинка вже вдруге тікає з дому. Спочатку вона ховалася від копів, а потім прийшла до 83-річної бабусі. У пенсіонерки і знайшли дитину. О 4:30 вечора дівчинка вийшла зі шкільного автобусу, але до свого дому так і не дісталася. У Зміївському райвідділі поліції розповідають, на пошуки дитини відправили своїх працівників, нацгвардійців, курсантів університету внутрішніх справ, кінологів та навіть збиралися підключати авіацію. Було відпрацьовано більше 3000 будинків, які розташовані на території. Значна частина будинків знаходяться в нежилому стані. Були перевірені і погреба, і горища цих домоволодінь, зливні ями та інші будівлі, до яких могла б дитина зайти та сховатися. Дівчинку шукали всім селом та вранці знайшли. Із дитиною все добре. Ніч вона провела в будинку 83-річної жінки. Пенсіонерка розповіла, що ввечері побачила дитину біля свого двору та забрала додому. Відносно неї ніяких протиправних та злочинних дій не відбулося. Вона була привезена до працівників поліції до школи, там, де з нею попрацювали медики та психологи. І в присутності працівників поліції вона була передана батькам. Батьки офіційно ніде не працюють. Тато підробляє на будівництві, а мати у вільний час створює вироби з бісеру та продає їх в інтернеті. Розповідають, їхня донька вже вдруге збігає з дому. Пояснюють, це так, дитина хоче гуляти. Ну, спочатку вона спугалась, що вона взяла чужу річ, що її будуть ругати, що викличуть поліцію. А потім вона вже в темноті потерялася і прийшла до жінки, яка її
приютила до утра. Она говорит, что ей хочется, как бы. Ну, я понимаю, что ребенку хочется, но мы не можем, допустим, то позволить, то, что ей хочется, как бы. Ну, не то, что там ущемляем ее, но не все же живут богатым. У родині солдатенків п'ятеро дітей, яким немає 10 років. За двох найменших мати отримує від держави щомісяця більше, ніж 1500 гривень. Найближчим часом жінка планує оформити допомогу багатодітній родині. Допомогу, при як малозабезпечена родина, вони не оформлювали, і як багатодітна родина не оформлювала. Я як працівник служби у справах дітей запропонувала звернутися до соцзахисту, надати документи та оформити цю допомогу. Сусіди поза камерою кажуть, що родина неблагополучна. Найбільше скаржиться на мати. За словами людей, вона нібито періодично б'є дітей. Натомість у поліції підкреслюють, раніше скарг щодо сім'ї не надходило. Діти говорять, що їм комфортно, їх не ображають, вони мають все необхідне згідно вікових потреб, батьки належно дбають про них, купують їм необхідні речі, іграшки, які діти бажають, але згідно ж таки своїх можливостей. Соціальна служба поставила родину солдатенків на облік. Працівники обіцяють контролювати, як батьки справляються зі своїми обов'язками. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». У пункті пропуску Гоптівка, що на Харківщині, затримали на хабарі митника. Про корупціонера правоохоронцям повідомив українець, який періодично переміщував через кордони з Росією продукти. Під час чергового епізоду митника затримала на гарячому. За безперешкодне переміщення товарів він вимагав 4 тисячі гривень. Інспектора поклали обличчям на підлогу і під час обшуку вилучили в нього ще 3 тисячі. Чоловікові повідомили про підозру, а питання щодо відсторонення та запобіжного заходу вирішуються. У Харкові знову підірвали банкомат. На проспекті Льва Ландау у приміщенні Ощадбанку невідомі заклали вибухівку, пошкодили пристрій і забрали гроші. Постраждалих немає, але після вибуху загорілося приміщення. Його загасили надзвичайники, які прибули на місце. За адресою також виїжджали слідчі Слобідського відділу та вибухотехніки. Поліцейські провели огляд місця події та вилучили речові докази. Наразі встановлюють збитки. В Україні 24 січня – День пам'яті загиблих під час обстрілу Маріуполя. У 2015 році терористи завдали удару з реактивних систем залпового вогню «Град» та «Ураган» по мікрорайону Східний Маріуполя та прилеглому до нього селищу Виноградне Волноваського району. Загинули 30 людей, з них двоє дітей, 108 було поранено. Пошкоджено 30 житлових будинків, 7 закладів освіти, об'єкти інфраструктури та лінію електропередач. Частково зупинив роботу металургійний комбінат «Азовсталь». Ну, наділав Олександр Ділов. Ну, ринок, 9-этажки, частний сектор. Колишня очільниця Слов'янська Неля Штепа планує знову балотуватися на цю посаду. Про це вона заявила в ефірі місцевого телеканалу. Штепа очолювала місто із 10-го року, а в 14-му її затримали. Екс-чиновницю звинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, що спричинило загибель людей, та у створенні терористичної групи або організації. Нещодавно Штепа отримала від України 3,5 тисячі євро компенсації за рішення Європейського суду з прав людини. Європейський суд сказав, що стаття неконституційна, тому і заплатили вже. Тому ті, хто сьогодні сподівається, що мене закроють, я не зможу подати свою кандидатуру на вибори міського голови, розслабтесь, я подам, я успію, нікуди мене не закроють, тому що ця стаття неконституційна. Харківські експерти назвали 4 джерела, пити воду з яких не варто. 7 каптажів перевірку пройшли і перевищень нормативів не показали. Водночас епідеміологи та екологи стверджують, що якість води у джерелах змінюється постійно, тож бути 100% впевненим у ній не можна. Подробиці у Вікторії Яковенко.
Цю воду пити небезпечно. Експерти перевірили 11 джерел Харкова на відповідні санітарним вимогам. Виявилось, що 4 з них не відповідають нормативам. А саме Харківська 2, Петренки 1 і 2 та саме цей – Юність. За словами санепідеміологині Нелі Новицької, щоб бути впевненим в якості води, потрібно перевіряти джерела майже щотижня. Адже до ґрунтових вод з опадами потрапляють промислові та органічні речовини. Будь-яке джерело і вода в ньому є потенційно небезпечною з точки зору забруднення, в першу чергу, мікроорганізмами, в тому числі ті, які можуть викликати інфекційні захворювання. Санітарна перевірка води включає 82 показники, які поділяються на 10 груп. Наприклад, наявність органічних речовин чи нафтопродуктів, мінеральний склад. Зазвичай треба, щоб всі ці показники перевірялися. Якщо ми перевірили лише частину або визначили лише частину показників, то робити якийсь остаточний висновок, вода придатна чи не придатна для використання питних цілях, цього недостатньо. Деяких харків'ян якість води у джерелі «Юність» у районі Залюціно не бентежить. Ми просто не використовуємо її в якості пиття, а просто як звичайну воду для розігріву їжі, при кип'ячені, яка різниця. Тобто, то, що вона некачественна, вас не смущає? Ні. Ну, я все одно буду пити її, розумієте. А чого ви будете пити? А, ну, як, чого пити? А тому що у мене вдома ніякої води нет, ні гарячої, ні холодної. Еколог Олег Перегон розповідає, після того, як у місті почала активно розвиватися промисловість, майже всі поверхневі води забруднилися. Якщо у нас є такий об'єкт, як там гаражі, СТО, де миють машини, де відходи мастил, відходи пального весь час просачуються крізь ґрунти, то що б ви не робили, поки це джерело забруднення не буде ліквідоване, будуть нафтопродукти в цих джерелах. Згідно з перевіркою Держпродспоживслужби, безпечними є джерела Саржин Яр, Олексіївська Балка, Олешкін Яр, Глибокий Яр, Петренки 3, Кітлярчин Яр та Манджосов Яр. Водночас еколог застерігає, не можна бути впевненим в якості води із жодного з них. Тож радить перед вживанням воду обов'язково кип'ятити. Вікторія Яковенко та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». У Мінсоцполітики підрахували, що лише 25% українців офіційно працевлаштовані та сплачують внески до пенсійного фонду. Виплати ж з нього отримують 27%. Як кажуть експерти, саме через низькі відрахування в Україні такий низький рівень пенсій. У міністерстві підрахували, що у 2019-му на пенсії витратили 11% ВВП. Цьогоріч видатки складуть майже 10%. Також в уряді зазначають, що середня пенсія минулоріч зросла на 16,5% та склала 3083 гривні на місяць. На вулиці мінус, а отже привід для рибалок вийти на кригу. На Олексіївському водосховищі вже почали збиратися любителі порибалити. Водночас надзвичайники попереджають, крига ще затонка. Від початку року на Харківщині вона забрала 2 життя. Як розпізнати небезпеку, розповість Анна Шевченко. На момент нету риска. Лід вже 60, безпечний 50. Ми ж в курсі діла. Нет риска, абсолютно ні. Це Олексіївське водосховище. На кризі близько 10 любителів зимової риболовлі. Олексій тут 6-ї ранку. Чоловік стверджує, лід товщиною 6 сантиметрів, тому він спокійно виходить на середину водойми. А зараз большие водоемы, еще тонкий лед. А тут маленькие пруды, лед уже. И вот это потому, что временно сюда выходим. Натомість у Держслужбі з надзвичайних ситуацій поки що не рекомендують виходити на харківські водоймища. Зараз, як в місті Харкові, так і в Харківській області, товщина льда у нас найбільше є там на невеличких таких водоймищах, вона товщина є там від 3 до максимум до 5 сантиметрів. Це небезпечна товщина. Надзвичайники нагадують основні правила поведінки на кризі. По-перше, перед тим, як виходити на водойму, необхідно знайти стежку або сліди на льоду. Якщо їх немає, слід позначити з берега маршрут свого руху. Також потрібно заздалегідь звертати увагу, чи є на кризі затонкі місця.
Якщо крига почала тріщати, негайно повертайтеся. Не біжіть, а повільно відходьте і не відривайте ступні ніг від льоду. Надзвичайно, як кажуть, безпечним для однієї людини вважається крига зеленуватого відтінку і товщиною не менше 7 сантиметрів. Але краще дочекатися морозів та виходити на кригу, товщина якої від 12 сантиметрів. За інформацією надзвичайників, з початку року вже потонули 2 людини. Обидва випадки сталися в області – у Краснокутському та Великобурлуцькому районах. На ставку в селі Шипувати вранці в понеділок загинув 50-річний чоловік. Чоловік підійшов до одного з рибалки, і рибалка йому одразу сказав, не підходь до мене, бо тут дуже тонкий лід. І товщина його десь є 1 сантиметр. Це дуже небезпечно, не підходь до мене. Він це зрозумів, він спросив, як рибалиться, говорить, я сам рибалка, і я маю намір для того, щоб тут теж порибачити. Ну, коли він зробив десь там пару, 1-2 кроки, і він зразу вже провалився під лід. На Олексіївському водосховищі рибалка Олексій відкриває таємниці чоловіків, які сидять поруч із ним. Вони просто великі лунки, у них це саме шести по 6 метрів, вони моють саме мотеля, на яку ми ловимо мішком, моють і всім проводять, і нам продають. Згідно з правилами спортивного та любительського рибальства, добова норма вилову мотиля становить 100 грам на одну людину. За кожен незаконний кілограм загрожує штраф – більше, ніж 500 гривень. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». У Харкові дерево впало на мікроавтобус, в салоні якого на той момент перебувала жінка. Щоб витягти її з пастки, знадобилася допомога надзвичайників. Подія сталася напередодні, близько 6-ї вечора, у дворі 16-поверхівки на Московському проспекті. Великий клен впав просто на дах автомобіля «Опель Віваро». Гілля заблокувало всі двері. У пастці опинилася жінка, яка знаходилася на пасажирському сидінні. Щоб звільнити її, надзвичайникам знадобилася бензопила. На щастя, жінка не постраждала. Медики її оглянули і відпустили. У Харкові тарифи на холодну воду зростуть на 20%, а на водовідведення – більше, ніж на 46%. Фахівці комунального підприємства «Харківводоканал» розповіли, що за минулий рік установа отримала 218 мільйонів збитків. Відколи доведеться платити за новими тарифами, дізнаєтеся із наступного сюжету. Я предлагаю не повышать тариф 2020 года. Дякую. Дякую. Шановні, по сути, если вы предлагаете, так вы тогда... Стоп, а вы предложите. Да, тариф не поднимают, тариф корректируют. На громадських слуханнях вирішують питання щодо підвищення тарифів на холодну воду та водовідведення. Представники КП «Харківводоканал» пояснюють, основні причини їхнього збільшення – це зростання вартості електроенергії, паливно-мастильних матеріалів, реагентів для очищення води і підвищення рівня середньої зарплати. Если не будет в течение года меняться цены, составляющие на этот тариф, минимальная заработная плата, налоговый кодекс, то предприятие выйдет на ноль, без прибыли. Хайло доповідає, за минулий рік збитки підприємства склали 218 мільйонів. Тобто гроші, які отримуються за послуги водовідведення і водопостачання, покривають лише витрати установи. Зараз тариф на водопостачання становить 12 гривень 12 копійок за кубометр, а на водовідведення – 6,26. Тарифи, які подавало підприємство і утверджені на сьогоднішній день «Харківводоканал» на централізоване водоснабження – 15,228 на 20%. Увеличение для субъектов хозяйствования 6,384 по водоотведению 9 гривен 216 копеек и для субъектов хозяйствования 2 гривны 82 копейки. Минулоріч тарифи на воду та каналізацію підвищували у квітні. Тоді ціни на послуги зросли більше, ніж на 13%. Усім змінам тарифів передують громадські обговорення, але вони традиційно небагатолюдні. Мне кажется, что общественное слушание по повышению тарифов в 1,5 миллионном городе является таковым событием, которое стоило бы выделить заметно для потребителей. Очень мелким шрифтом, очень внизу сайта, очень перейти по ссылке. То есть такое впечатление, что это какое-то событие либо неважное, либо создается впечатление, что его хотят спрятать. У «Харківводоканалі» розповіли, коли почнуть діяти нові тарифи, наразі невідомо. Їх має затвердити Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ніколь Костенко, медіа група «Об'єктив».
Навколо проспекту Григоренка знову точаться баталії. Харківський мер Геннадій Кернес має намір вчергове повернути на сесії міськради стару назву проспекту – маршала Жукова. Для цього раніше провели громадські обговорення. До того ж, міськрада виграла суд в Українського інституту нацпам'яті. Подробиці в Олександра Шимаєва. Баталії щодо зворотнього перейменування проспекту Григоренка на честь маршала Жукова між міськрадою та активістами, які таку ініціативу не підтримують, точаться з травня минулого року. Але мерія не відступає і хоче спробувати повернути декомунізовану назву проспекту на найближчій сесії. Мешканці проспекту Григоренка таку ініціативу сприймають по-різному. Ну, я вважаю, що це просто несолідно з цього. І Григоренка був великий, а цей був все-таки кат. Хотя он был талантливый кат, ничего не скажешь, он многое, но он не жалел же людей, не только Украину, вообще никого не жалел. А улица уже есть, все привыкли, уже все пишут, опять все документы меняют, что за идиотизм? Для меня легче, когда есть старые названия, а не новые. Новые названия, эти, ну, путаешься иногда, не понимаешь, куда ехать, куда идти, когда тебе называют уже новое название улицы. Потому что пусть будет маршал Жукова, нечего пинать ногами тем, которые защищали нас. Харківська міськрада судилася з Інститутом нацпам'яті, вимагала, щоб останні не мали права втручатися у перейменування вулиць. Справу слухали в окружному адмінсуді міста Києва, де мерія перемогла. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі міський голова Геннадій Кернес. Згодом на сайті мерії з'явилося розпорядження щодо підготовки до чергової сесії рішення про повернення проспекту декомунізованої назви на підставі громадських слухань. Раніше на сайті міськради за маршала Жукова висловилися 67% тих, хто проголосував проти. Я против того, чтобы возвращали маршала Жукова. А зачем? А зачем? Можно, конечно, памятник Ленину обратно поставить, можно еще что-то сотворить. Зачем это нужно? Також міськраду обурила відсутність єдиного національного реєстру пам'яток Другої світової війни. Нібито його мали створити ще в 2015 році, коли прийняли закон про декомунізацію, зазначив у дописі Кернес. А керівниця місцевого відділення Українського інституту нацпам'яті Марія Тахтаулова зазначає, створення такого переліку – досить сумнівна ідея, адже на це може піти не один рік. Немає ані ще рішення суду, ані органу, який буде цим займатися, ані критеріїв, ні методичних рекомендацій. Це досить тривалий процес. Тобто, ми ж не уявіть собі, скільки людей взяло участь у Другій світовій війні з території України. Це десятки мільйонів людей. Тим більше, де гарантія, що той орган, який буде його формувати, може оперувати усіма масивами даних і завтра не виявиться, що когось там не внесли, а це є порушення прав цієї людини, а це заборонено Конституцією. Також Тахтаулова додає, закон про декомунізацію унеможливлює називати вулиці іменами людей, які обіймали посади вище за секретаря районного відділу партії. Юрист Роман Чумак стверджує, постанова суду набирає чинності за 30 днів після публікації, якщо у цей термін Кабмін не подасть апеляцію. Передусім є певні неточності між законодавством, і поки, наприклад, Кабінет міністрів не узгодить ці питання, не прийме спеціальний нормативний акт і визначить повноваження, наприклад, цього Інституту національної пам'яті, що він має право надавати такі рекомендації. Або чіткий перелік може бути таких вулиць, які підлягають декомунізації. Тоді вже буде поставлена остаточна крапка у цьому спорі. Олександр Шимаєв та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». На національному відборі на Євробачення Харків представлять двоє конкурсантів. Хто саме, дізнаєтесь у другій частині випуску. Я передаю слово Олені Нагорній. Вітаю, ви дивитесь новини економіки. Програма кредитів від держави стартує наступного місяця, а з Харкова відкривається авіарейс на популярний курорт. Подробиці далі. Доступним кредитам для малого та середнього бізнесу бути вже з 1 лютого. Початок програми, яку раніше вже підписав президент Володимир Зеленський, погодив Кабмін. З державного бюджету виділяється 2 мільярди гривень. Кредити видаватимуться на суму до 1,5 мільйона, терміном на 5 років. Відсоток коливатиметься від 5 до 9 у залежності від очікуваного прибутку і створення робочих місць. Сам учасник повинен інвестувати 20% усіх витрат. У губернатора Харківщини двоє нових заступників. Руслана Тихонченка та Віталія Погосяна затвердили на посадах у середу.
Останній водночас є депутатом Вінницької міськради і донедавна перебував у фракції Петра Порошенка. Але наразі стверджує, партнерство з колишнім президентом завершилося, відтепер він у команді Олексія Кучера. Перед новоспеченими чиновниками поставили завдання контролювати проблему затримання зарплат на заводах, розробити стратегію підтримки малого та середнього бізнесу, а також сфери IT. Ми на наступному тижні вже будемо готові презентувати варіант стратегії до 2027 року. Ми маємо зробити аудит того стану справ, який сьогодні є в області. Нам треба зрозуміти, які активи на сьогоднішній день в нас є, які наші головні точки для економічного зростання, залучення інвестицій, розвиток малого та середнього бізнесу, молодіжне підприємництво, розвиток IT-кластеру. З Харкова відкривається новий авіарейс на найбільший грецький острів Крит. Літаки почнуть курсувати до міста Іракліон з 2 травня. Протягом першого місяця тільки по суботах, а з червня додається другий рейс – по середах. Перельоти виконуватиме авіакомпанія SkyUp. Вартість квитка – від 1500 гривень в один бік без багажу і додаткових послуг. Але в середньому білети коштуватимуть по 3500 гривень. Наразі долетіти з Харкова до Іракліону можна мінімум з 2 пересадками. У рубриці «Об'єктивні ціни» – вартість мінеральної води. На цьому товарі ви можете заощадити майже 3 гривні. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 24 гривні 52 копійки, євро – 27,20 та польський злотий – 6,41. На цьому я завершую. Випуск продовжить Катерина Єгоренкова. До зустрічі! В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. Вбачали підступ, розкрадання коштів та дивувалися. А тепер навіть можна пишатися. Найдорожча вбиральня Харкова у парку Горького із акваріумом і пташиним співом перемогла у всеукраїнському конкурсі туалетних кімнат. Запекла боротьба точилася між 4 містами країни. І за якими критеріями обирали переможців, розповість Світлана Яченіна. Харків'яни дивувалися. Мені кажется, типічна відмивка денег. Дорого, дуже дорого, казали антикорупціонери. Я думаю, пріоритетність реконструкції, що це просто ремонту туалету на таку громадну суму, я думаю, викликає питання. А він переміг. Туалет у парку Горького посів почесне місце у всеукраїнському конкурсі «Вбиралин». Деякі харків'яни не надто здивовані, адже місто витратило на дивокімнату близько 5,5 мільйонів гривень. Він краще, ніж у нас в квартирі, вся квартира, там акваріум внутрі. Біги туди. Ну, мабуть, стоїть цих грошей, а що робити? З таким туалетом не страшні ані погані дороги, ані проблеми з опаленням, жартують люди. І додають, переможців не судять. А для декого з мандрівників вбиральня взагалі стала приводом для гордості. В багатьох містах була і дійсно такої чистоти. Порядка ні в одному не бачила. Все время, коли навіть фотографую, показую друзям, вони навіть удивляються, що це туалет. Говорю, так, це туалет, і безплатний. Люди кажуть, у Тріумфальному місті є на що подивитися і що послухати. Тебе подобається туалет? Так. От ми заходимо подивитися, як рибки живуть. Так? Ну скажи, тебе рибки подобаються? Так. А ти заходиш завжди к рибкам? У конкурсі на кращу туалетну кімнату взяли участь понад 600 вбиралень зі столиці Харкова, Одеси та Тернопіля. Загалом 12 суддів обрали 25 переможців. Боротьба була запеклою. По всій уборні розміщені живі квіти. Вечірнє час уют доповнює мерцання свічей і красива музика. Об этом туалете ходят слухи далеко за пределами Украины. Так что вы тут можете зайти, все необходимо для вас для очищения одежды и языка. Это такой крем, если ваши руки пересохли, вы можете им воспользоваться после мытья рук. Конкурс проходив у 3 етапи. Переможців визначили за 4 критеріями – чистота, технологічність, зручність та дизайн.
Тобто це може бути і в вбиральні, у ресторані, в театрі у нас. У нас в цьому році ми додали і медичні центри у нас з'явилися вперше. Тобто ми хочемо далі в навчальних закладах. Просто це дуже важливе питання, і ми хочемо, щоб це питання теж, скажімо, розглядалося на державному рівні. Наступний конкурс розпочнеться цієї осені. Взяти участь може будь-яка безкоштовна українська вбиральня. Світлана Гічиніна, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». З університетом у серці у Харківській художній галереї імені Генріха Симирацького відкрилася безкоштовна виставка всесвітньо відомого художника Віктора Ковтуна. Експозиція працюватиме в межах святкування 215-річчя Каразінського університету. Виставка ця має 40 робіт. Університет в обличчях, університет пейзажу, класики університету, нобелівські лауреати, почесні доктора, професора. Почесний громадянин Харківської області Віктор Ковтун народився на Чернігівщині. До Харкова ж приїхав здобувати вищу освіту. Наразі твори художника представлені в музеях, галереях і приватних колекціях по всьому світу, запевняє товариш митця. 2 роки тому був з ним в одній делегації у Китаї. За ним ходили шанувальники. Навіть в Китаї він широко відомий. Ректор Каразінського університету Вільба Кіров розповідає, що виставка є подарунком художника до 215-річчя вишу. Виставка називається «З університетом серці». Це дійсно так, тому що Віктор Іванович в себе в серці носить наш університет. Там висить портрет професора Хворостова, заслуженого лікаря України. І, ну, на мене це просто дивовижна робота. Євген Хворостов – доктор медичних наук. Відомий в Україні та за її межами як фахівець у галузі хірургії. Зізнається, побачити портрет, що був намальований до його 80-річчя, не очікував. Я не знав об этом, що буде моя тут лицо, моє лицо буде тут показане і прочее, прочее. Співпраця митця і університету триває вже 25 років. За цей час створено понад 100 картин, які відображають різні сфери життя вишу. У роботах Віктора Ковтуна зображені історичні події та визначні постаті навчального закладу, зокрема вчені, педагоги, архітектори, митці, його друзі та меценати. Хочу сказати, що мене вражає багатство стилів. Ти відчуваєш, ну, якби справжню присутність того, що бачиш. Відвідати виставку в художній галереї імені Генріха Симирацького можна до 7 лютого з вівторка по суботу. Вхід вільний. Руслана Богдан та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». На національному відборі на Євробачення Харків представлять 2 конкурсантів – хіп-хоп-гурт «Фо-шо» та співачка «Гарна». Наші журналісти зустрілися із артисткою, яка вперше представить свою пісню «Who We Are» на великій сцені. «Гарна» співатиме у 2-му півфіналі відбору 15 лютого. Яку ідею виконавиця хоче передати у своїй композиції, дізнавалася Василиса Степаненко. «Гарна» – сольний проєкт, який минулого року створила харківська співачка Альона Левашова. З дитинства вона займається музикою, професійно грає на скрипці та фортепіано. Свою першу пісню дівчина створила у 6 класі. Співачка закінчила Харківську консерваторію. Артистка розповідає, змалку мріяла представити Україну на Євробаченні. Саме тому національний відбір є для неї відповідальним кроком. Как раз полгода назад, когда я захотела создать этот проект, у меня появилась мысль попробовать себя на этом конкурсе. Я поняла, что это может быть переломный момент в моей жизни, и я смогу показать себя и смогу раскрыться так, как я этого хотела всю жизнь. То есть и создание песни, создание вот этого проекта совпало с желанием участвовать на Евровидении. «Гарна» вперше виконуватиме свою пісню «Who We Are» на великій сцені. Співачка розповідає, що раніше вже виступала перед багатотисячною аудиторією. Але саме цією композицією вона хоче донести до глядачів, що треба любити себе, знати, хто ти є, та залишатися собою. Night sky.
наступил переломный момент в жизни. Я потеряла понимание, кто и чем я хочу дальше заниматься, и настоящая ли жизнь та, которой я живу. Мне показалось, что все, что со мной происходит, все не настоящее, как будто это кино про меня, но я в этом кино не главный герой. Співачка активно готується до свого виступу та додає, що на глядачів чекає запальне шоу. Гарна виступить у другому півфіналі національного відбору вже 15 лютого. Є від Харкова іще один учасник – хіп-хоп-гурт «Фошо». Свій перший кліп три сестри афроукраїнки Беті, Маріами, Сіони, Ендали випустили в червні минулого року. Зараз усі три дівчини живуть у Києві. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». У манежі спорткомплексу ХТЗ відбувся перший у новому році чемпіонат Харківської області з легкої атлетики. За його підсумками сформовані збірні для участі у командній та особистій національних першостях. Підсумком зимового сезону стане чемпіонат світу у Китаї. Аби потрапити туди, необхідно виконати норматив та посісти призове місце на чемпіонаті України. З трибунка в довжину Оксана Мартинова на чемпіонаті області поновила особистий рекорд. Тепер він становить 6 метрів 39 сантиметрів. Норматив на чемпіонат світу на 36 сантиметрів більший, але спробувати варто, вважає спортсменка. Задля цього працює над новою технікою стрибка. Ми додали кілька шагів розбігу, підняли швидкість, більше робимо спринтерської роботи. Ну і так воно на швидкості виходить. Золоту нагороду у жіночому секторі для стрибків у висоту здобула Лілія Клінцова. Вона тільки-но оговталася після травми лівої толчкової ноги. Переможний результат 1,84 м – це вище нормативу майстра спорту. Это неплохо, я считаю. 84. До этого старт был 3 дня назад. Это были мои первые прыжки после травмы. Было 81. Сейчас уже немножко смелости добралась. И 84. Так что, надеюсь, следующий будет лучше. В обох секторах змагалася багатоборка Ірина Рофе-Бекетова. Окрім висоти і довжини, до її дисципліни входять бар'єрний спринт, штовхання ядра і біг на 800 метрів. Зараз спортсменка виступає в окремих видах. На національному чемпіонаті очки за кожний з них складатимуться. Висота, потім длина. Точно така ж послідовність, як у нас в многоборі. Є небольшой перерыв відпочити. Кожне соревнування – це 5 внутрі маленьких соревновань. Тому зараз такі підготовчі соревновання дуже допомагають зрозуміти свій рівень на даний момент. Зимові чемпіонати України прийматимуть Суми в кінці січня і всередині лютого. Олександр Григоров і Микола Кузін для медіагрупи «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь. Гарних вихідних і до зустрічі.